вітання. Це програма «Громадський контроль». Як завжди, на актуальні теми спілкуємося із цікавими гостями. Сьогодні до нас завітав уповноважений Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Вітаю вас. Добрий день. Тема дуже актуальна і цікава, тому що багато спекуляцій, багато міфів, багато питань, на які люди не отримують відповіді, багато страхів, скажімо відверто. Давайте роз'яснимо трошки, на що націлена робота центрів рекрутингу. І, власне, от днями відкрили в Ужгороді та в Мукачеві так само. Трошки і про їх роботу поговоримо. Отож, давайте коротко, що таке рекрутинговий центр? Рекрутинговий центр – це цивільне середовище, тобто фактично це рекрутерки, цивільні люди, які знаходяться в ЦНАПі. Як правило, не завжди, не в усіх центрах, але, як правило, це так само працівники цього ЦНАПу, та, яких ми готуємо, які розбираються в усіх питаннях, про що, власне, вони говорять, у яких є доступ до бази даних вакансій, ось, яких ми підтримуємо в процесі, які мають відповідні контакти всі з нами і на місцевому рівні, для того, щоб надати людям максимальну інформацію про те, як можна долучитися до армії загалом. Причому не обов'язково Збройні сили, це може бути Нацгвардія, це може бути прикордонники, тобто ті вакансії, які наявні в центрі. А в центрі наявні вакансії, в першу чергу, звісно, з регіону відповідного, потім додаються вакансії, і, ну, вони насправді відразу додаються, проте ми говоримо про те, що ви людям пропонуєте спочатку те, що є в регіоні, бо люди, як правило, найбільш зацікавлені в цьому, та, які є вакансії. Так, щоб залишатися на місцях. Ну так, по великому рахунку. Ось. І, звичайно, далі, які вакансії взагалі по всій Україні, в усіх військових частинах, для того, щоб можна було сконтактувати, отримати відповідні документи, далі рухатися, оформлятися. Тобто це для того, щоб дати людям інформацію. Це все навіть не про державу і не про армію. Це про людину. Це інформаційно-консультаційно-допоміжний сервіс. Що людина не знає, боїться, вагається. А в кого спитати? А як воно працює? А чи не обдурять? Прийди, поспілкуйся. Прийди або не прийди, зателефонуй. Ніхто не перевіряє документи. Ніхто не вручає повістки і не може це зробити в принципі. Кожен раз, відкриваючи такі центри, а от в Мукачеві, ювілейний, 20-й, ось, ми збираємо обов'язково представників ТЦК та СП, військових частин. Ще раз все всім пояснюємо. Переконливо просимо, наполягаємо, і це так і є. Ні в цьому центрі, ні поруч, ні навколо, ніхто не здійснює мобілізаційні заходи. Вони умовно не роздає повістки. Це для того, щоб людина могла зайти, вийти, 10 разів прийти, 10 разів вийти, 20 разів подзвонити, казати, як його звати, не казати. Документи можна ніякі з собою не брати. Ну, прийди, поцікався. Для тебе дають інформацію. І якщо ти побачиш, що да, це цікаво, да, мені це підходить, далі тебе контактують безпосередньо з військовою частиною. І вже якщо ти військовій частині підходиш, далі ти туди рухаєшся. Це вже, от ви самі сказали, 20-й центр. Як, власне, можливо, є якісь перші результати по Україні у центрах саме з роботи? В середині лютого стартував у Львові. Десь півтора місяця ми дивилися, як це працює, налагоджували максимально. Побачили, що ця модель правильна. Потім почали масштабувати. Ось. І відповідно, це масштабування зараз рухається по всій країні. І в перспективах ми йдемо і далі в інші регіони. Максимально будемо долучати інші органи місцевого самоврядування, щоб так само в ЦНАПах відкривати. На сьогодні, з огляду на те, що фактично півтора десь місяця більш-менш активно це поширюється. Та? А вже 2700, там кожен день додається, людей звернулося. Ось більше 300 на різному етапі оформлення перебувають. Тобто, що ми називаємо в роботі. Тобто, або вже рекомендаційний лист, тобто письмова згода з військової частини прийшла, або йде комунікація, або люди вже заходять на оформлення в ТЦК та СП, тому що все рівно точкою входу, звичайно, ну, оформити всі документи, це залишається ТЦК та СП. Ніхто з них цю функцію не знімав, і знімати найближчим часом точно не буде. Да? Оформлення відбувається там. Ось. Кілька десятків людей зараз в навчальних центрах готуються. Тобто в обов'язковому порядку ніхто не попадає в ніяку військову частину без базової загальновійськової підготовки. Людей вчать індивідуальним навикам. Люди стріляють, люди бігають. Ну, військовослужбовець, це, перш за все, має мати індивідуальні навики ведення бойових дій. Ось. І дехто ще отримає фахову підготовку, якщо спеціальність це передбачає, та? Ну, щоб управляти тими всіма механізмами. І більше 10 вже людей в своїх військових частинах несуть службу. І ми бачимо зростання цього інтересу постійно, тобто кількість звернень зростає. Цьому, звісно, сприяє і в тому числі і зміна законодавства, яка зараз триває.
Власне, вакансії, я так розумію, є і для жінок, і для чоловіків. Бачимо, що активно долучаються і ті, і інші. Які взагалі на які посади можуть претендувати? Абсолютно рівні українці. Можливості зараз нормативно законодавчо і для жінок, і для чоловіків. Тобто немає різниці з точки зору закону, з точки зору армії. Там бойова посада, не бойова, немає значення. Відповідно, і ми бачимо, до речі, по кількості звернень жінок, от питома вага в усій кількості звернень від 15 до 20%. Тобто фактично кожне п'яте звернення – це жінка, що насправді показує потенціал. Тому що насправді от відсоток жінок в армії на сьогодні менше, ніж 10 навіть відсотків, да? А у нас до 20. Тобто набагато більше жінок цікавиться, ніж питома є зараз в армії. Ось, відповідно, ми закликаємо, будь ласка, звертайтесь, можна себе знайти, себе реалізувати. Є достойне грошове забезпечення на сьогодні, та? Велика кількість посад, зокрема для жінок, не обов'язково, але зокрема для жінок, вона не передбачає там безпосередньої участі в бойових діях. Є маса різної роботи, спеціальностей для того, щоб армія ефективно працювала і треба забезпечувати. Та? Всіляко. Не в останню чергу це стосується медиків. Зараз є кілька навіть спеціальних таких проєктів для людей, які мають базову медичну освіту. Вони можуть заходити, для них створюють умови, щоб вони потрапляли на посади, які передбачають медичну допомогу. Uh-huh. Та умовно кажучи, якщо має фельдшера, ну якось і неправильно, і нелогічно його або її змушувати бути на посаді, яка не пов'язана з медициною, тому що є вже спеціальні знання у людини. Для медиків з вищою освітою передбачено прискорення отримання офіцерських звань. Там вони проходять прискорені курси онлайн-офлайн, причому цікаво, да, що частина взагалі онлайн проходиться. І вони стають офіцерами і безпосередньо вже забезпечують медичний супровід відповідної військової частини. Тому що зараз потреба в медиках так само в армії є. Якщо відверто, то як ви гадаєте, що може заважати людям поки що звертатися до рекрутингових центрів? Чого вони бояться? Перший момент навіть нічого бояться, а наскільки хто розуміє, що відбувається. Буквально ми якраз спілкуємося, приїжджаючи в різні регіони, та зі знайомими, з друзями, всіх, хто десь в Україні є. Навіть люди, які нібито постійно відслідковують все, що відбувається, у них немає цілісної картини, а що це, як це працює, а про що це. Да? Тобто, і, напевно, це чисто психологія, спочатку йде скепсис. Та? Це знову щось таке придумали, це зараз так, завтра все це закриється, і взагалі не має значення. Насправді це не так. Ось це, тобто, перша наша задача – донести до людей, як це працює, про що це, і взагалі, що така можливість є. Ми всім доводимо, дивіться, це не створили чергову якусь інституцію про щось. Це про можливість. Ну, це для вас створили. Ну, прийдіть, поцікавтесь, хоча б подзвоніть. Ну, це ж не вже так тяжко. От взяти, набрати телефон, сказати: «Добрий день, я Василь Васильович, я водій, я механік, я електрик. От, я Стефанія Йосипівна, я фельдшер. А що у вас є для мене? А чи є якісь вакансії, які мені підходять?» От задача рекрутерок наших, да, відразу подивитися. В базі, там достатньо велика база. Якщо сходу нема, добре, дивіться, сьогодні от такого якогось релевантного може не бути для вас. Залишіть, будь ласка, ваш телефон, як до вас звертатись, самі визначаєте. Нам навіть не цікаво, як вас насправді звати. Як до вас звертатись телефон, ми для вас підшукаємо, вас наберемо і вам щось запропонуємо. Ви потім можете до нас і не приходити. Для нас це не принципово. Для нас принципово, щоб ви себе знайшли. Якщо ви потім знайдете контакт військової частини, а його насправді можна знайти зараз онлайн, багато частин викладають на своїх сайтах, свої контакти, як для них можна долучитися, деякі відкривають свої рекрутингові центри, рекрутингові групи їздять і так далі. Без питань. Наша задача, щоб людина свідомо змогла своє місце знайти у українській армії. От про що ми говоримо. Простими словами, це такий ніби центр зайнятості. Щось схоже, просто в обмеженій області, галузі. Так, в обмеженій галузі. Можна так порівняти, так. Дивіться, а от є люди, які не придатні до військової служби, так, які не підлягають мобілізації і тому подібне. Для них теж є можливість тут щось підшукати? Зараз відбуваються зміни чергові нормативні. Та? У нас було раніше три категорії. Придатні, обмежено придатні, непридатні. Зараз ця категорія обмежено придатні зникає і передбачений певний порядок. Для того, щоб по кожному було все ж таки визначено, він придатний до військової служби або непридатний. Причому ті, які придатні, вони там діляться по категоріям, вони придатні для якої служби. Тому що не всі придатні для служби там, в піхотних підрозділах, тим більше в штурмових,
в десантниках, в морпехах, тобто там, де є ну, спеціально підготовлені і дуже фізично в хорошій формі фахівці військової справи, та, які певні задачі виконують. Ось, і там є ця певна градація. Це визначають лікарі під час медичного огляду, під час ВЛК. Ось. Закон передбачив, як протягом якого строку ті, які зараз обмежено придатні, повинні цю процедуру пройти, щоб все ж таки їх визначили придатні або не придатні. Коли ми говоримо про рекрутинг, ми говоримо фактично про надати людині можливість себе знайти. Далі людина заходить в систему, проходить медичний огляд, і лікарі визначають, а ти все ж таки придатний і придатний для чого? Або не придатний. Не придатний, ну, значить, ти не служиш. Цілком все зрозуміло, все чітко ви нам роз'яснили. Можливо, наостанок хочете на чомусь наголосити для наших глядачів? Закликаємо усіх не відкладати цей прекрасний момент контакту з українською армією. Причому загалом, коли говоримо про українську армію, прикордонники, нацгвардійці, будь-який військовий підрозділ, який боронить зараз країну. Для держави, для суспільства, для громади, для кожного це має бути зараз пріоритетом. Визначити своє місце в обороні держави. І якщо ми думаємо, що хтось за нас це зробить, це не так. За нас це ніхто не зробить. Зараз на кожному лежить відповідальність за долю країни. Відповідно, і ми спрощуємо цей шлях. Будь ласка, прийдіть поспілкуйтесь. Будь ласка, візьміть слухавку телефону, наберіть номер. Не кажіть потім, що вам цього не пропонували. Дякую вам гарно за те, що завітали, знайшли час і розповіли нам усі деталі. Дякую вам за увагу, бережіть себе. Традиційно побачимось на телеканалі М-Студіо. Бувайте!